Це не реанімація, хоча тут є все необхідне для того, щоб пацієнту зробити операцію. Засоби для інтубації, операційна лампа та стіл. Щоправда, хірургічне втручання в цьому кабінеті роблять хіба у ротовій порожнині. Тому в Дрогобичі відтепер полікувати зуби можна буде і людям з особливими потребами, зокрема хворим на ДЦП. Оскільки з такими дітьми в звичайних умовах працювати стоматологу вкрай важко, оскільки така дитина не є сконцентрованою, вона дуже важко піддається контакту, може крутити головою, закривати ротик. Відповідно, провести якісне стоматологічне лікування в таких умовах є важко. І тому, власне, цей хірургічний корпус містить такі можливості для того, щоб ми мали можливість проводити лікування всім без винятку діткам. Дуже важливо, бо зуби, так як для кожної людини, це основне, особливо для таких особливих дітей. І дуже мало хто хоче таких дітей лікувати, зубчики, одиниці. І такий центр, дякувати Богу, допоможе полікувати наші донечці зуби. Клініка приватна, але сам проект соціальний. Адже раніше хворі на ДЦП лікувати зуби їхали в обласні центри. Та тепер люди з особливими потребами стоматологічні послуги зможуть отримати і в Дрогобичі. Я щасливий від того, що Дрогобич має такий центр, центр надання хірургічної, стоматологічної допомоги дітям з обмеженими можливостями. Це унікальний центр, якого в Україні поки що немає. І я би хотів просто щиро подякувати всім, хто доклався до того, всі, хто з розумінням ставляться, що дана категорія дітей навіть в Україні нема де проходити такого лікування, діагностику і лікування. Тому я щасливий, що Дрогобич є першаком в цьому плані, і я щасливий за наших дітей з певними обмеженнями, які зараз будуть мати висококваліфіковану, високоякісну і достойну лікування. Спеціальний кабінет дантиста-хірурга облаштували у клініці, яку нещодавно відкрили на вулиці Грушевського. Сама процедура лікування зубів хворих на ДЦП нагадує операцію, адже пацієнту дають загальну анестезію. Лікування буде відбуватися як дорослих, так і дітей від одного року народження. Відповідно, дітей переводять на штучну вентиляцію легень, тобто за дітей дихає апарат. Дорослі лікуються під анальгоседацією, тобто під медикаментозним сном. У Дрогобицькій міській раді додають, з керівництвом клініки напрацюють співпрацю, щоб пацієнтам з обмеженими можливостями була доступна така стоматологічна послуга. Міська рада не може стояти повз таких подій, і ми все повинні зробити для того, щоб до таких послуг розширити якомога ширше поле людей, і щоб ці люди могли, скажімо так, отримувати ті послуги дуже в широкому, бо ми знаємо, що це, як правило, бідні люди, люди, які обмежені фінансові можливості мають. Тому я думаю, що це вже на сумлінні і на совісті буде нашої міської ради, щоб, маючи такий центр в місті, забезпечити можливість ним скористуватися якомога ширшим колом людей, які в цьому потребують.